У Закарпатській обласній станції переливання крові з самого ранку чималий ажіотаж. Понад сотні людей зібралися, щоб стати донорами для українських військових. Тому що ми всі є свідомі громадяни України і як можемо, так допомагаємо. Я би хотіла допомогти. В першу чергу потрібно підтримувати Збройні Сили України. Яким чином це робити, коли ти в Закарпатті? Перший варіант – це гроші, а другий варіант – це кров. Ну, гроші зроблено, кров в процесі. Взагалі підтримати нашу армію, підтримати Україну. Щохвилини приходять нові люди, бажаючи стати донорами. Готові чекати, скільки потрібно, щоб допомогти захисникам. У мене рідкісна група крові, я вважаю, це четверта група. Хочу допомогти своїй країні, готова для цього постояти 2 години, мені не шкода часу. Щоб допомогти своїй країні. Ми одна родина, тому вдвох і прийшли. Підтримати військових, поділившись з ними донорською кров'ю, можуть всі охочі, віком від 18 до 60 років.